Вітаємо вас із Новим роком, з усіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля лід багато. Здоров'я з пишним короваєм приходить в будні і на свято. Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває. Переможних справ вінець, хай вашу голову вінчає. Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку всякий стрічний. І буде кожен день казковим, як ніч різдвяна і новорічна.